За тиждень у Харкові розпочнеться офіційна реєстрація кандидатів на позачергові вибори Харківського міського голови. Проте деякі політики вже ведуть активну піар-кампанію і заявляють про наміри поборотися за крісло мера Харкова. Ось і напередодні у соціальних мережах та на інформаційних сайтах з'явилась заява харків'янина Сергія Ряполова про бажання балотуватися від блоку «Світличної разом». Сьогодні цю інформацію прокоментував представник політичної сили. Депутат Харківської міської ради, представник фракції «Блок Світличної разом» Дмитро Булах розставив всі крапки над «і» на своїй сторінці у Фейсбук. Депутат офіційно повідомив, що «Блок Світличної разом» не буде висувати кандидатуру Ряполова для участі у виборах міського голови, як того хотілося самому Ряполову. Більш того, такої можливості у партії навіть не припускали, заявив депутат і назвав появу повідомлення про наміри балотуватися Ряполова від «Блоку Світличної» інформаційним вбросом. Во избежание дальнейших вопросов, блок «Светличная» не будет выдвигать Сергея Ряполова в мэры города в ближайших выборах. И не собирался. Прошу не вестись на вбросы. Реєстрація кандидатів стартує 21 вересня і триватиме до 30 вересня, а вже 8 жовтня оголосять перелік всіх зареєстрованих кандидатів на посаду міського голови Харкова. Вибори мають відбутися в останню неділю жовтня. Анна Почапська, вечірні новини.